І знову посилка на схід. Вкотре вінничани допомагають нашим боронителям. Та цього разу це не зброї і не гроші, а солодощі, виготовлені руками дітей. Вихованці садочку номер 39, чиї батьки зараз у гарячій точці, ліпили з тіста голубів миру. Їх передадуть військовим. В цей же час в бік Східного фронту вирушили вінницькі правоохоронці конвоювати гуманітарний вантаж. За зборами спостерігала наша Ірина Дідух. Машину з допомогою для зведеного вінницького загону відправляють на схід. В посилках їжа, вода, засоби захисту та гігієни. Серед потрібних речей – палатки, аби вояки могли сховатись від негоди, та термоси для їжі. На пакунку з медикаментами за домовленістю ставлять червоні хрести, аби його було легше знайти серед решти. Ліки армійцям сьогодні конче потрібні. Перев'язувальний матеріал, знеболюючий, відхаркуючий потрібні. Потрібні багато бинти, марлі повністю. Ну, так якби то, що знесли люди, нам ми все упакували сюди. Допомогу для правоохоронців збирали громадські організації, родичі військових приносили також небайдужі вінничани. Машину для перевезення виділило обласне управління міліції. Тут тримають постійний зв'язок з загоном і знають, що саме надсилати. Сокиру, треба пилку там для того, щоб дрова рубати, треба палатку, треба бушлат, треба носки, треба полотенце, треба рукавиці, треба харчування, тобто ну, дуже багато все. Все, що просили, все передали. Героям слава! Патріотичне гасло діти промовляють недарма. Вони ліплять з тіста голубів миру. Семеро вихованців дитячого садочку номер 39 хочуть послати їх своїм батькам, які воюють на сході. Ми робили подарунки у формі голубів. І кому вони підуть в подарунок? Куди? До солдатів, які воюють за мир. Кухарі садочку один на один із солодкою справою дітей не полишили і взялись і собі готувати гостинця військовим. Кожному із 135 вінничан спекли по голубу зі здоби. Думаю, що це для них буде як частиночка якогось свята. Я думаю, що цей голуб вселить в їхні душі почуття оптимізму, почуття патріотизму. Солодкі провісники миру стали частиною гуманітарного вантажу. Сьогодні він попрямує на гарячий український схід. Аби точно дістався до пункту призначення, його зібрались супроводжувати вінницькі правоохоронці. Аби все пройшло добре, малеча запустила в небо повітряні кульки. А вони разом полетіли, як пара. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».